Всім привіт! Всі сідайте на перші парти. Зараз буде дуже цікаве відео. Переклички не буду робити. Всім, кому цікаво, ставте лайки, пишіть коментар. Або навіть в коментарі плюсик, щоб я бачив, кому цікаво. Так, зараз поговоримо про догрузку. З чого все починалося? Починалося все з механічної догрузки. Така догрузка є на тракторах UMZ Т-40. Тут ми просто центр тяги центральної опускаємо вниз. Тут є отвори, ми опускаємо вниз. Потім, коли ми проводимо лінію по подовжувачах і по тязі центральній, у нас оця точка є центром тяжості. Але опускати безкінечно не можна. Зараз поясню чому. Коли ми опускаємо його нижче, у нас відповідно плуг буде підніматися на вищу висоту. Тепер давайте представимо, що трактор їде по нерівній поверхні. І трактор копіює ту частину рельєфу, плуг копіює ту. І в нас виходить, що плуг піднімається, опускається, піднімається, опускається. Розумієте? Трактор копіює ту половину, плуг копіює ту. І в нас він гуляє. Вверх-вниз. Незамітно, але гуляє. І коли в нас він буде опущено досить низько, то на третьому корпусі буде дуже замітно то. У нас глибина обробітку вийде не однакова. Тому ми опускати дуже низько не можемо. Саме тому була придумана гідравлічна догрузка. Також вона була придумана тому, що коли МТЗ-80 задумувався, там було описано, що він має комплектуватися з 262 навісними машинами. І знати центр винта для кожного нереально. Також багато хто мені задав питання, що робить гідроакумулятор в системі. Гідроакумулятор в системі підтримує заданий тиск в головному циліндрі. Тобто він з'єднаний з підйомною частиною циліндра і там підтримує тиск. Він заряджається, потім підтримує тиск. Але тут тільки в ідеальних умовах. Що я рахую ідеальними умовами? Ідеальні умови, я маю на увазі, що масло не підтікає ні по шлангах, ні по сальниках, ні манжетами в циліндрі. А також поле є ідеально рівне. Бо якщо масло буде підтікати, відповідно, заряд гідроакумуляторовий буде мати менший тиск. І треба наново підзаряджатися. Або коли поле є нерівне, поршень в гідроциліндрі рухається, бо тому що нав'язка гуляє, і також тиск буде не однаковий, і треба буде його коректувати. За тим слідкує регулятор ГСВ. Тут є три клапани. О, один, другий і третій. Ну, саме нижній клапан, то є запорний клапан. Багато хто його називає гідравлічним штопором. А тих два клапани слідкують за тиском, який є в гідроакумуляторі. Наприклад, той клапан. Звідси підтримується рукояткою через пружини, а звідси підтримується тиском масла. Якщо тиск масла заданий, поле рівне, нема потьоків, він тут закритий, а тут масло свобідно проходить на злив. І в нас виходить насос НШ-32, не має нагрузки. Він працює в холосту на злив. Тільки зарядом гідроакумулятора підтримується тиск в циліндрі. Якщо починає масло стравлюватися, десь підтікає, поршень гідроциліндр перепускає, тиск падає, спружина
стає сильнішою, і тим клапаном вже підзаряджає акумулятор. Підзарядили акумулятор, тут вернулися на місце, і знову працює тільки на заряді гідроакумуляторів. То для того, щоб насос і головний розподільник не мав нагрузки. В більшості працює ГСВ на гідроакумуляторі. Я розумію, може я так все точно не пояснив вам. Я ще буду над тим працювати, ще будемо розбирати той регулятор. Але просто в двох словах, щоб ви знали. Є три клапани. Один дуже просто. Багато хто його називає гідрозамок. Другий – то ідеальні умови, коли акумулятор заряджений, тиск підтримується, ніде ніяких потьоків нема. І масло йде напряму на злив. І третій – коли тиск стравився через негерметичні системи або через нерівність поля, тиск між камерами змінюється, то тим третім клапаном проходить підзарядка гідроакумулятора. Він підзарядився і знов працює від гідроакумулятора, а тут масло йде на злив. А так, народ, не знаю, чи зрозуміли ви мене, чи не зрозуміли. Якщо не зрозуміли, пишіть коментарі. Якщо я був неправий в чомусь, пишіть коментарі, буде мені цікаво, де я помилився. Якщо вам подобався такий формат відео, ставте лайки, ставте плюсики. Якщо вам дійсно буде цікаво, то будемо розбирати його і буду знімати на відео. Що і як. Добре тоді. Всім удачі. Побачимося в новому відео. Багато з вас радив мені поміняти краник на зливний штуцер. Я так зробив. І гідроакумулятор влізся. Влізся, але він дуже близько. Дивіться. Я не знаю, ключ не влазиться. Там 3-4 мм. Я щось не думаю, що воно дуже правильно. Якщо хтось бачить причину, пишіть. Дуже цікаво мені буде. Що тут не так? Я можу ще 2 мм виграти, кронштейн зробити менший. Ну, а то є крайній випадок. Якщо не знайду причини. Також ось різьби довгі. Не знаю, заводська шпилька.